виглядати ефектно у соціальних мережах? Як зробити свою сторінку в Instagram чи Facebook ультрапопулярною? Секрети нам відкриє професійний фотограф Сергій Лисенко. Адже відповідь криється у якісних та крутих фото. Сережа, я готова! Сереж, скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся фотозйомкою? 9 років вже я професіональний фотограф, свадебний, віддаю цьому всю життя, і мені подобається свадебна фотографія, і навіть сімейна, тому що в свадебній фотографії є життя, а життя – це найголовніше, що ми проживаємо, що ми бачимо, і це мене цепляє. А окрім весільної і сімейної фотозйомки, якими ще видами фотосесій ти займаєшся? Зараз робимо дуже популярні love story, предсвадебні зйомки. Є різні проекти, які потрібні, качественні, круті, класні фотографії для продвіження їх в соцсетях. Як ти думаєш, чи залежить активність сторінки в соціальних мережах від якості фотографій в ній? Качественний контент – це буде приводити вам більше-більше клієнтів. А свій Instagram або Facebook потрібно тримати в одному стилі, і щоб качественні фотографії були. У нас зараз дуже багато фотографій зараз заливається в соцсети, а качественних фотографій все менше і менше. То тому люди і дивляться, в кого класні, круті і в одному стилі аккаунти, ті аккаунти завжди впереді. А чи можливо зробити крутий контент самостійно? На мобільний телефон, наприклад, попросити друзів або селфі, чи краще звернутися до професіонала? Звісно ж, можна і самому зробити фотографії. Ну, я завжди говорю, ребят, потрібно підібрати стилістику, одежду, підібрати тему аккаунта, який ви хочете вести. Не просто так різні цвіта загружати в аккаунт, і він буде розбросан, і цвітова гама буде аккаунта не красивая. А так, если вы обратитесь, конечно, к профессионалу, он вам подскажет, где лучше фотографироваться, в каких местах, возможно ли вам нужен визажист, сделать прическу. Такие все мелочи, от которых создается такой крутой контент. Сереж, ты щойно говорив про те, що фотограф може обрати локацію. А скажи, будь ласка, де все-таки краще робити фотосесію? На природі чи в студії? Лучше делать в студії, это более сімейний, детские фотографии, то есть если погода на улице прохладная, либо слякоть, либо дождь, конечно же, это нужно делать в студии. Там, может быть, декорации есть. Также там есть фоны, разные фоны, где можно сделать себе хорошую фотографию. Но я приверженец, как и все фотографы у нас в городе, природы. Возле Полтавы очень красивая природа и очень много красивых мест. Есть такие пейзажи, как в Карпатах. Можно сделать фотосессию такую, что не отличить, что это возле Полтавы, а это море. Так что я всем клиентам говорю, что нужно все-таки выезжать на природу и делать эти шикарные, сказочные фотографии. Добре, з локацією ми визначились. А як же знайти свого фотографа? З чого почати? І де взагалі його шукати? Наверное, багато ребят вже знають фотографів, знакомих, кого снимали. Ви можете посмотреть роботу того фотографа, оцінити відзыви. Далі тоді, як завжди, соцсети. Ви, якщо не знайшли того фотографа, який вам потрібен, ви заходите в соцсети і вбиваєте, наприклад, фотограф Полтава, або що, і іщете там себе фотографа. Якщо ви побачили кілька фотографів, вам в роботі їхні понравились. Понравились по локаціям, по съемки, и тогда вы уже, ребята, обязательно, можно так сказать, пишите этим фотографам и приглашайте на встречу. Если вам нравится человек, личностные качества человека, тогда и съемка будет в радость. Возможно, будет и профессионал хороший, но если вы не найдете контакт, то фотографии будут красивые, но они вам не будут, как говорится, ложиться на душу. Ты же давно працюешь в этой сфере, а скажи, будь ласка, чи були якісь у вас курйозні ситуації під час зйомок?
4 года назад мы поехали на прогулку свадебную с невестой и женихом, и невеста благополучно забыла сменную обувь. И как оказалось попозже, что мы так сильно натерли ноги, что не могли ходить. И у меня, как всегда, есть запасная пара носков. Ну что мне пришлось сделать? Я отдал свою пару носков, и невеста дальше благополучно выходила всю прогулку. Даже в ресторане она была в носках. Так что такие истории есть. Если что, нужно брать даже на простую съемку сменную хорошую обувку. Если вы хотите, чтобы выглядеть красиво, то можно пофотографироваться в красивых туфлях, а дальше, чтобы у вас были кроссовки, сменная обувь, и тогда у вас будет точно и хорошее настроение, и не натертые ноги. Сережа, я тобі дуже дякую за цю розмову. Я думаю, до цієї теми ми ще повернемось, поспілкуємось з тобою. Шановні глядачі, слідкуйте за нашими ефірами. Я бажаю вам гарного дня, багато підписників у соціальних мережах та лайків під крутими фото. До нових зустрічей!